Сьогодні ми зібралися тут у Зарваниці, в цьому чудотворному місті, у стіп чудотворної ікони Зарваницької, з нашими медичними капеланами на духовні реколекції. Звичайно, що медичні капелани впродовж року проходять різні вишколи, навчальні вишколи, але дуже важливо для нас, як для духовних осіб, як для священників, як для капеланів, які багато працюють, багато віддають своєї енергії, сили, зусиль, вигоряють біля страждань людей, з якими зустрічаються щодня. І тому дуже важливі є отакі духовні віднови. Сьогодні реколекції наші мають назву «Бог близький до тих, у кого розбите серце». Реколекції – це духовна віднова. Ми є завжди в такому вирі різних подій, і з тих подій маємо дуже різні враження. І потім ті враження формують нашу поведінку. І треба деколи справді призупинитися, треба вийти з того виру. І відчуття таке є, що тебе Господь, як того Петра із пучини морської, витягує для того, щоб ти міг справді цю колекцію на реколекціях вражень так, переглянути, що не потрібно відкинути, а що потрібно поставити на своє місце. Це те, що називається розкласти все по поличках. І повертаєшся знову назад в той вир, де тебе потребують, де тебе очікують, вже наповненим, з якимись, ну, не знаю, якимись іншими враженнями, які дають тобі силу діяти, силу рухатися по житті. На цих реколекціях є присутні 74 медичні капелани, які представляють всю нашу Україну, всю нашу церкву. Я служу капеланом у прифронтовому місці, лікарні, де є люди зболені не тільки хворобами, але так само постійними обстрілами. Люди, які лікуються і які лікують незламні духом. Чим я, яким капеланом, можу послужити? Я, як є в Херсоні, кожен день я є в лікарні, відвідую хворих, але так само допомагаємо їм медичними засобами, продуктами харчування. На сьогоднішніх реколекціях так само була така приємна подія, що ми приготували, замовили, пошили для наших медичних капеланів ось такі прекрасні епітрахилі з нашим логотипом «Комісія Української греко-католицької церкви, медичний капелан». В будь-яких обставинах медичний капелан може скористати цим епітрахилем, служачи хворим і також проводячи відповідні моління у закладах охорони здоров'я. Для мене особисто бути присутнім на цих реколекціях є надзвичайно важливо, оскільки перебуваючи у Херсоні, слухаючи різні історії життя і ці обстріли, де люди переживають як від болі тілесної, так і болі душевної, слухаючи ці історії, щось радиш, але деколи і самому треба, тому що я так само людина перезавантажиться, послухати науки інших священників, щоб зрости самому духовному, для того, щоб потім тими дарами, які я тут отримую, могти ділитися з тими пацієнтами, людьми, які є у місті Херсоні, в лікарні, за якою я є закріплений.